запускаю. Ви тільки мені кажіть. Так, так. Щоб я перелистував слайди. Так, добренько. А вам слово, будь ласка, послухаємо. Так, почнемо з того, що кожен на пасіці тримає от певні бджоли, які подобаються саме йому. А є такі пасічники, які тримають бджіл, але вони їм не подобаються. І вони не знають, що з цим робити. Що з цим робити, тому що вони можуть бути занадто злі, або сильно роїтись, або приносити мало меду, чи інші такі проблемки, які пасічникам буває не подобаються, особливо пасічники-початківці. І виникає питання, як же ці бджоли покращити. Яку там систему селекції, чи якого стандарта притримуватись. Ну, я буду розповідати зі свого власного досвіду, тому скажу так, що для того, щоб успішно займатися бджільництвом, потрібно, щоб ваші бджоли вам подобались. Тобто, якби нема такого стандарта в моєму розумінні, щоб назвати оце племінний матеріал для всієї України. Тобто, всім він має підходити. У кожного, багато пасічників є такі, які ведуть власну селекцію. І от їхні бджоли відрізняються від інших. Вони їм підходять, наприклад, тому що в них, наприклад, обмаль часу, і вони виділяють пасіці дуже мало часу. Тому потрібні такі бджоли, яких би вони приділяли мінімум догляду і качали мед з них один раз за сезон, тому що в них бракує часу. Інші пасічники полюбляють заглядати до вуликів майже не кожного дня. Це, звичайно, такі максималісти, цього, звичайно, не потрібно робити, бо це заважає трохи бджолам. Але їм ті бджоли, які підходили першим, не підійдуть. Вони хочуть вже свої бджоли, які би витримували такі часті догляди за собою. Є пасічники, яким важливо тільки, щоб бджоли були супермиролюбні і, можливо, дали трішки меду. І цього достатньо для людей. Саме головне для них, наприклад, вони хочуть, щоб в садку стояло там 3-5 вуликів і бджоли добре працювали на запиленні саме їхнього садка. А вже там трішки меду – це вже як бонус для них. Їм підходять такі бджоли. Як ви зрозуміли, що кожному пасічнику, кожен пасічник індивідуальний, йому потрібні власні бджоли і власні якийсь племінний матеріал, який би влаштовував саме їх. Але ще є така категорія пасічників, як от промислові пасічники або ті люди, які орієнтовані на отримання валової продукції від бджіл. От в них воно більш-менш співпадає, ці племінні бджоли для них більш-менш підходять для всіх однакові. Тобто їм важливо, щоб бджоли давали максимум виходу продукції. Але і тут трошки воно розділяється, тому що більшість із них, відсотків 80-90, хочуть отримувати максимум валового збору меду з пасіки. Наприклад, 100 кілограм з вулика. От по нинішніх оптових цінах, роздріб, як ви знаєте, зараз така ситуація в Україні, що, як вам сказати, пенсіонери отримують пенсію 2700, вони не сильно, то в них залишається багато бюджету, це мінімальна пенсія, не сильно багато бюджету залишається, щоб купити той мед, чи взагалі що-небудь інше, там, крім комуналки. Весь мед йде на опт, ті пасіки, які виробляють багато меду, вони орієнтуються на оптові продажі. Оптова ціна зараз трішки вище долара, може долар і 10 центів, долар і 20 центів, це в американській валюті. В нашому вираженні в гривнях це десь 48 гривень, 50 гривень зараз дають. Постійно, поступово ціна трішки росте. І от більшість промислових пасічників ставить собі за мету, наприклад, отримати 100 кілограмів меду з вулика, це буде в них 100 доларів. І тоді вони собі малюють якийсь бізнес-план, і в них все більш-менш виходить, тоді це прибуткове діло, прибуткова справа виходить. Тобто вони можуть порахувати, що тримаючи 300 вуликів, заробляючи на круг в середньому там по 100 доларів з вулика, по 4, скільки це виходить, 40 тисяч гривень, ви можете собі порахувати, що це зі 100 вуликів виходить 400 тисяч,
це в кращому випадку, якщо все зроблено правильно. Тому от, ну, я хотів сказати те, що цим пасічникам підходять певний селекційний матеріал, який влаштовує велику групу таку клієнтів і покупців. Так от, основні породи бджіл у нас в Україні, ну, представлена карпатська порода бджіл, яка в Карпатах поширена, українська степова порода бджіл, яка була майже зруйнована, знищена, ну, в силу різних причин. Тобто, в основному розмови впираються в те, що під час Другої світової війни дуже сильно постраждали всі господарства, і в тому числі і пасіки, і тих бджіл майже не залишилось. І тому пізніше були прийняті складні рішення ще в Радянському Союзі, відновлюючи популяцію бджіл, почали завозити масово і кавказську породу бджіл, і от у нас був бжолопром в Кагарлику Київської області, потужний Київбжолопром, він був по всій Україні, ну от в нас теж було представництво. До 5-6 тисяч сімей в них було, вони пробували італійську породу завозити, різні породи, відновлюючи цю популяцію бджіл. І таким чином, ну, якби, ну, тут в основному існувала українська степова у нас от, в центрі України, а потім завезли багато різних порід бджіл, почалась метизація, гібридізація, і зараз у нас, можна це сказати, місцеві бджоли. Але збереглися і деякі українська степова порода бджіл, от, наш колега Олександр Кривченко, якого я також запрошував, не знаю, чи він доєднався, намагається їх відновити. Тобто вони по крупицям збирають десь в когось якісь зразки української степової, потім їх селекціонують контрольованим спарюванням і намагаються довести до стандарту укрстепової цих бджіл, по суті місцевих бджіл, які от вони віднаходять, які найбільше відповідають тим характеристикам української степової. Кавказська порода бджіл, італійська порода бджіл. Значить, от є ці бджоли, от я хотів звернути увагу, от карпатська порода і кавказська порода бджіл. Особливо сіра гірська кавказська порода бджіл, яка у нас виживає. Бо є ще ця рівнинна кавказська порода бджіл, вона такого рижого кольору, рудого. Ну, вона погано переносить наші зими. Тому кавказська порода бджіл, коли ми говоримо, це сіра гірська кавказська порода бджіл. От ці бджоли, карпатська та кавказька, це гірські бджоли. Чим вони відрізняються? Вони, значить, пристосовані до важких умов існування, як ви розумієте, в горах вітряно, холодно, багато дощів. І взагалі складні умови, цвітіння рослин дуже коротке, швидке, ну, весняне цвітіння. Тобто медозбори зазвичай відбуваються навесні, на початку літа, і вже в другій половині літа в горах там мало, невеликі медозбори. Тому ці дві породи пристосовані до раннього розвитку, раннього взятку. А кавказька порода бджіл взагалі, вона дуже-дуже економна. Тобто вона, ну, якби, вона розуміє, що там, ну, в них, мабуть, в тих горах ще менше взятків. І вона дуже економна сама по собі. Я пробував тримати кавказську породу бджіл в чистому вигляді. Ще до цих всіх подій, до війни, мені їх передала людина з півдня України, яка отримала їх з Адлера. Я пробував кавказську породу бджіл, щоб ви розуміли. Значить, рамка Дадан 435/300. Наші бджоли, ці породи, карпатка, там українська степова, італійська, різні, ну, тобто карніка, вони засівають майже всю рамку розплодом, з'їдаючи мед, який був на тій рамці. А от кавказька порода бджіл, яка мені попалася в чистому вигляді, вона була настільки економна, що навіть весною під час весняного розвитку вона вирощувала розплід так, як футбольний м'яч, так на рамці. Тобто вся рамка була, оце медова подкова, оставався запас. Тобто вони були дуже економні. І, звичайно, ну, мені в наших умовах це не підійшло. І довелось їх метизувати з карнікою, з бакфастом, щоб отримати більшу площу засіву, щоб вони були не такі економні, тому що, ну, ну, це як гра на мінімалках, тобто, вроді би і грали, а вроді нічого і не зробили. Тому от я їх метизував, трошки вони стали більше сіяти і менш економні, як то кажуть. Тобто, щоб ви розуміли, що різні породи бджіл пристосовані під свої умови існування. Наприклад, яка відмінність української степової породи бджіл? Вона живе тут, ну, історично жила і зараз її відновлюють, живе на рівнинах України, тобто, де гарні медозбори влітку. І вона не поспішає нарощуватися весною,
а вже вона нарощується трошки пізніше. І навіть до того доходить, що вона перебірлива у взятках. Тобто, якщо, наприклад, гірські породи бджіл, карпатка чи кавказська порода, вони беруть самий слабий нектар, там 10%, 11% цукристості, вони полетять і будуть на ньому працювати, то українська степова може такий нектар проігнорувати, бо вона знає, що далі зацвіте соняшник з гарною цукристістю, там 20-30%, а ще як жарко, то ще більше. І вони, ну, вони слабі медозбори не хочуть збирати. Ну, на таких слабеньких працюють гірше в медозборах. Тобто, як ми розуміємо, це природа так відселекціонувала бджіл в залежності від умов існування. Так, італійська порода бджіл, вона відрізняється тим, що нарощує дуже великі сім'ї, ну, найбільш потужні сім'ї, які я бачив. Але і для цього, звичайно, вона так робить, тому що в неї, ну, великі медозбори були, історично так склалися. І для цього їй, щоб нарощувати такі великі сім'ї, потрібні гарні медозбори. І вже вона може вже йти в інший екстрім. Тобто нам вже теж вона може не сильно підходити. Тому що, наприклад, якийсь пересічний пасічник в Київській області на стаціонарному точку, в нього нема таких дуже потужних медозборів. І якщо він тримає італійку, наприклад, в чистому вигляді, то вона ці всі взятки, там 1 кілограм в день, чи там 300 грам, 500 грам, вона їх з'їсть і виростить розплод. Буде, от хто тримає бджіл в лежаку, в них вийде 20 рамок розплода, і це людям також не сильно подобається. Тому вже італійку потрібно метизувати в іншу сторону. Так як я метизував кавказянку в сторону збільшення медозборів, ну, щоб вона не була така економна, то вже італійку навпаки треба, можна так сказати, метизувати в цю сторону, щоб вона все-таки ці слабі взятки брала, тому що вже, ну, покупець бджоломаток, вони йому не подобаються, бо вони, ну, як один дідусь мені розказував, що це за бджоли я отримав, 20 рамок розплоду і немає меду. В цьому є теж свої плюси. Я йому відповів, говорю, дідусь, це вона у вас лежаку? Да. Беріть ще один лежак і ставте зверху, як магазинні надставки. Тому що ці 20 рамок розплоду, як вийдуть, і як почне цвісти гарний медонос, наприклад, соняшник, то вони все заліють медом, звичайно. Тобто ці італійки краще тримати в корпусній системі. Бджоли карніка. Да, це от гірська порода бджіл, походженням з карпатського хребта. Ну, вони ідентичні бджолам карпатки, я так сказав, якщо це так сказати, ну, дипломатично. А якщо так, як я насправді думаю, то я думаю, що все-таки карпатка ідентична бджолам карніки. Ну, так, на цьому зупинимось, в принципі. Тобто, гірські бджоли економні, мають стрімкий весняний розвиток. В наших умовах найкраще працюють на ранніх медозборах ріпак, акація. Минулого року, щоб ви розуміли, багато клієнтів до мене дзвонило і питали, що таке може бути. Була дуже тепла весна, гарно цвів ріпак, і бджоли карніка принесли кілограм по 30, по деякого 40 ріпакового меду. Ну, такого раніше я також не бачив. Вони до мене телефонували, я кажу, в мене теж саме. Так склались погодні умови, а ці бджоли настроєні на ці ранні взятки, тобто весь зміст їхнього існування – взяти ранні взятки в горах. Для них це означає виживання. І в нас вони так спрацювали, просто в нас, ну, на рівнині більш ріпак гарно виділяв таке в теплу погоду. Тобто ці бджоли з раннім стартом. Бджоли бакфаст. Я би хотів окремо на них зупинитись, тому що це, ну, можливо, це, ну, спірне питання, але найдавніша система селекції. Тобто бджоли бакфаст, всі їх бояться, з ними борються, хочуть заборонити не тільки в Україні, а по всіх країнах. А по суті, ну, як вам сказати, це не такі якісь бджоли-вбивці, чи бджоли там якісь мутанти, чи гібриди їх ще називають. Ні. Це система селекції. В цих бджолах бакфаст може бути інтегровано, це гібридізовані бджоли, вони можуть інтегрувати в себе бджіли, які мають походження з Африки, чи з Греції, чи з Турції, чи з Європи. Тобто це система селекції, яку селекціонер або сам пасічник, хто цим займається, він створює такі бджоли, які потрібні йому під його породні умови, під його погодні умови. Тобто от я розповідав, є там ранні взятки, слабі взятки, сильні взятки, в кого які. Плюс ще також є запит
Ми ще до цього не дійшли, але от зараз в Україні всі працюють валово на збір меду. Я згадав, що 80% промислових пасіків, пасічників працюють на валовий збір меду. Але може так змінитись ситуація, що ті 20%, які не працюють на валовий збір меду, а працюють на всю лінійку продукції з пасіки, їх може ставати все більше і більше. І вже перший крок в цьому, ну, це органічне бджільництво. Тобто вже люди збирають мед, але він потрібен, щоб був органічний, кращої якості. А може так статися, що в запиті буде, наприклад, більше прополіс із пасіки, і він стане головним продуктом. Чи наприклад, гомогенат трутневий, чи маточне молочко, чи там квітковий пилок. І мед відійде на другий план, чи на третій план. І от оця система селекції Бакфаст, в моєму розумінні, може стати відповіддю на це. Тобто, теоретично кажучи, за 4-5 років можна зробити бджоли, які вам будуть збирати більше прополісу, більше пилку, чи там більше маточного молочка видавати, завдяки саме цій не бджолам Бакфаст, а системі селекції Бакфаст. Тобто ви будете відбирати. Ну, той би селекціонер, хто це чим почне займатися, він би відбирав ті бджоли, які краще збирають прополіс, які краще збирають там квітковий пилок, і почне виводити їх, ну, такі бджоли, і пропонувати їх на ринок, якщо буде запит на це. Щоб ви зрозуміли, що таке Бакфаст і чому його всі бояться. Так, особливості виведення племінного матеріалу. Так, селекція. Ну, звичайно, селекцією займається майже кожен пасічник, в кого є на це час. Звичайно, є такі пасічники, що просто купують племінний матеріал уже в перевіреної людини, якому він довіряє, і у матковода в якогось певного. Але цей матковод має відповідати, ну, якби, їхній світогляд має покупця і матковода. От покупця бджоломаток і матковода має, ну, відповідати один одному, як ви вже зрозуміли. Тобто комусь потрібні бджоли, які дуже спокійні, а цей даний матковод дає такий племінний матеріал. А комусь потрібні, що найбільше меду, є такі, що, кажуть, що неважливо і всі інші характеристики. Головне, щоб 150 кг меду вони давали, там, чи 120. От йому потрібний валовий продукт. І от, ну, якби, це схоже з... Це схоже з творчістю. Ну, от, насправді це творчість, тому що деякі пишуть пісні, от композитори, вони написали пісню, і більшість із людей її слухає, це хіт, шлягер став. Тому що от співпав якийсь світогляд, якісь цінності, так само і з бджолами, розумієте? Але, звичайно, на пасічницькому рівні кожен пасічник займається селекцією. Він відбраковує ті, які йому не подобаються бджоли, і відбирає ті бджоли, які йому подобаються, підходять. Звичайно, як вам сказати, потрібні певні знання, але навіть без знань, навіть на такому першому рівні, людина розуміє, ці бджоли мені не подобаються, я їх вибраковую, а вивожуся від кращої сімейки, яка мені сподобалась. Це вже починається селекція, тобто відбір. Пасічник починає відбирати. Але потрібно розуміти тут один такий, ну, якби, нюансик, який всі мають зрозуміти, що у бджіл бджоли дуже продвинуті, мабуть, найбільш продвинуті істоти в світі, можна так сказати, які намагаються свій генетичний матеріал найбільш швидко і найбільш безпечно, тобто з більшою вірогідністю, з більшою кількістю варіантів передавати наступним поколінням. У бджіл ми маємо трутня, який гаплоїдний, має гаплоїдний набір генів. Тобто він, трутень, передає, от він виходить від бджоломатки, цей трутень, бджоломатка засіває яйця, але трутень виводиться без запліднення яйця сперматозоїдом. Тобто він йде з гаплоїдним набором хромосом, фактично він несе комбінацію бабусі. Не матки, а її мами, тобто бабусі, були гени бабусі, яка спарилася з трутнем, і ця комбінація нам дала нашу матку, а наша вже матка дає трутня, але він несе генетику все одно бабусі, минулу, тобто на одне покоління позаду матки він відстає. Тобто це ми маємо розуміти. Чому це важливо? Тому що якщо ми робимо селекцію на пасіці, ми відбираємо найкращу матку,
і від неї там далі, а гірших прибираємо, то бажано би нам знати як мінімум два покоління від оцю матку найкращу і її бабусю. Тому що, привнісши гарну матку на пасіку, вона буде давати трутня, який може бути, наприклад, якщо її бабуся була агресивна, то цей трутінь буде давати агресію. І ми будемо збиватися, тобто в нас буде менший поступ селекції. Ми, вроді би, відбираємо всіх спокійних по матері, а трутінь дає бабусю, бо вона була зла, а вже її дочка спарилася з спокійним трутням і дає гарний результат у цьому вулику. І ми плануємо, що і матки повинні бути спокійні. А от бачите, а трутінь передає генетику бабусі, яка була зла. Тобто маємо розуміти, що... Ну, бажано би знати хоча б дві покоління, бабусю і маму. Якщо вони гарні, і бабуся гарна, і мама гарна, тоді в нас, ну, ми більше орієнтуємося в тому, що ця матка буде передавати гарні гени своїм дочкам. Значить, і, а от, да, чому я так про трутня багато розказав, тому що, в принципі, от у нас є гарна матка на пасіці, ми плануємось від неї виводитись, по суті, цю матку будуть представляти її трутні. Тобто ми виведемо від неї дочок, 10 дочок, чи 20, чи скільки нам вийде. І оці трутні будуть передавати генетику, ну от один в один генетику нашої матки, яка нам дуже сподобалась. Тобто, по суті, говорячи про племінну матку, ми говоримо про її дочок, колонію її дочок, і трутні, тобто і трутні від цих дочок будуть передавати генетику нашої матки. Тобто ми це маємо розуміти. Тобто наша племінна матка – це 20 чи 30 дочок, які дають трутня від неї. Оце наш племінний матеріал, виходить. Не одна матка, а вже там група її дочок-сестер, і вже трутні дають матеріал. Ну, не будемо углублятися в те, що кожен трутінь, як ми вияснили от зараз на генетиці, от у нас предмет генетика йде, значить, що кожен трутінь, ну якби нам би здавалося, що кожен трутінь буде нести саме генетику її бабусі, виходить. Але вони всі різні, в них також різні комбінації. Скільки там, 16 хромосом, значить, по-моєму, в 16 степені будуть різні. Так, як я вияснив на предметі генетики. Тобто все одно вони будуть трішки один від одного відрізнятися, але... Ну, якби орієнтуватись ми маємо на це, що от вони будуть трутні від гарної мами, від гарної бабусі, і вони будуть давати ту генетику, яка нам сподобалася в їхній мамі. Так, це щодо племінної матки, яка представлена 20-30 колоніями сестер, її дочок, і от трутні – це племінна матка наша, ну, дає генетику племінної матки. Гібридизація. Отут ми приходимо до системи селекції Бакфаст і... Значить, що, якщо так коротко розказати про цю систему, що це таке? Значить, це ми привносимо якусь, беремо, от у нас є наша пасіка з бджоломатками Бакфаст, тобто вся колонія Бакфаст стоять. Вони нам всі подобаються, і вони мають гарних трутнів, і вони і в двох поколіннях чи більше ми знаємо, що це. А в системі селекції Бакфаст там дуже багато поколінь, ведеться родовід, і погані відбраковуються, тобто ми розуміємо, що всі були гарні, ми їх всіх відібрали, або інший селекціонер відібрав. І нам потрібно створити бджіл, які будуть приносити більше прополісу, наприклад. Тому ми знаходимо якусь бджолу в природі, тому і так і важливо, щоб ці природні популяції бджіл зберігались, породи, українська степова, кавказянка, інші там, і африканські бджоли, і європейські, і інші бджоли. Ми знаходимо ту бджолу, яка носить більше прополіса, гібридизуємо її, запліднюємо її трутнями Бакфаст. Краще це робити контрольованим спарюванням, звичайно, або на ізольованому облітнику, щоб не було інших трутнів, були лише наші. Якщо ну, в Україні мало таких місцин, де є ізольований облітник і контрольоване спарювання, не кожен ще освоїв. Тому, в принципі, якщо немає такого варіанта, можна допустити теоретично, що це можна робити і на пасіці, скажімо, в 100 сімей чи там 200 сімей Бакфаста. І ну, от вони представлять, ці трутні будуть від гарних бджіл, і на них ви облетіли цю матку, або ж зробили це контрольованим спарюванням. Ця маточка, яка від тих колоній, від тої породи, яка носить більше прополіса, для розуміння. Раз ми облетіли на трутнях Бакфаст, її подивились на неї, вивели від неї там групу сестер-дочок, 10 колоній, наприклад, робимо відбір, селекцію.
Тобто ми відібрали тих, які носять найбільше прополіса. От подивились на них сезон. Нам сподобалось оці дві маточки з цієї групи сестер носять більше прополіса. Ми її відбираємо одну-дві знову. Ну, як я зрозумів з лекції генетики від професора Гончаренка, що все-таки от поступ цей треба одну відібрати найкращу, яка носить найбільше прополіс. Знову їх спарюємо з трутнями Бакфа з нашими. І знову виводимо дочок групу і. Або зразу спарюємо 5 штук і відбираємо, яка найкраще носить прополіс. І так далі. І так мінімум 5 разів. Через 4-5 таких спарювань з трутнями Бакфаст, по суті, ми можемо говорити, що в нас є нова лінія Бакфаст. І відбір. І, звичайно ж, проводимо цей відбір. У нас буде нова лінія Бакфаст, яка буде краще збирати прополіс. Не тільки прополіс, там ми можемо селекціонувати на збір пилку і так далі, там маточного молочка. Тобто так працює система селекції Бакфаст. І в ній, як ви зрозуміли, головне це трутні. Якісні трутні від гарних бджолосімей з родоводами. І також головне контрольоване спарювання. Тобто ми робимо це, ну якби... Ми уникаємо того, що залетить якийсь зальотний трутінь і зіпсує нам наші... Ми і так не бачимо, які гени передаються, ми не знаємо. У бджіл, по-моєму, чи зроблене секвенування генів, чи ні, ну ми не можемо отримати доступ. Ми не можемо так, як у свинарстві, взяти гени і сказати, тут присутній такий ген, маркер, вони будуть давати більше сала чи м'яса. У бджільництві такого нема. Ми якби... Просто тримаємо це в чистоті і робимо контрольоване методом контрольованого спарювання і селекції, відбираємо найкращі, ті, які по наших показниках нам підходять. Так, контрольоване спарювання, генетичні методи. Що тут сказати про генетичні методи? На зараз от ми з колегами, значить, що ми почали робити? Це вже ми років 5 чи 6 робимо. Ми... Ну, у нас немає доступу до цих генів, ми не розуміємо, що ми, які гени ми передаємо, з якими бджолами при контрольованому спарюванні. Но ми почали от селекцію кордован. Значить, що ми там можемо бачити? Селекцію кордован за допомогою рецесивних, контрольованого спарювання і відбір по рецесивних генах. Тобто ми з літератури дізналися, що забарвлення кордован, вони такі повністю руді бджоли і матки. Передається рецесивними генами. Ми спарюємо контрольованим спарюванням повністю руду матку, виводимо від неї дочок, відбираємо повністю рудих маток і з повністю рудими трутнями. Ну, тобто робимо батьківські сім'ї, які дають повністю рудих трутнів. Спарюємо. У нас виходять бджоли, які повністю руді. Тобто ми знаємо, що ми дали два набори рецесивних генів саме по забарвленню. І в нас... І ми отримали кордован, який також повністю рудий. І ця матка F0 контрольованого спарювання буде давати повністю рудих бджіл і повністю рудих маток і трутнів. Ну, трутні, звичайно, йдуть від бабусі. Тобто попереднє покоління також повинно бути кордован, щоб давати цих рудих трутнів. І так ми робимо вже років 5, якщо не більше. Тобто от таким методом ми... Навпомацки, опираючись на забарвлення, на ці рецесивні гени забарвлення, ведемо селекцію. Значить, ці бджоли зараз популярні. Я можу коротко пояснити механізм, чому вони популярні. Значить, тому що люди, ну, існує багато підробок у світі, так? От китайські підробки, бренди, підробки під бренди і так далі. Ну, от в Україні і бджільництво теж буває багато підробок. Не то, що підробок, а от нечесної реклами, можна так сказати. Тобто, продають бджоли, кажуть, оце там українська степова, чи це Бакфаст, чи це карніка. А по суті, вони можуть такими не бути. Тобто їх десь взяли по дішовці і перепродують, називаючи іншим іменем. Це недобросовісна реклама. А тут в цьому випадку, чому є спрос на цих рудих бджіл кордован? Тому що люди розуміють, що його неможливо підробити. Ну, тобто ви ніде їх не знайдете по дішовці і підробити їх дуже складно. Тому на них такий спрос. І вже наша задача зробити так, щоб вони ще й мед носили, були спокійні і так далі, мали ці характеристики, які сподобаються покупцям, який купив їх, ну, тобто придбав. І, звичайно ж, вони, ну, мають зимувати. Тобто, якщо там бджоли не підходять під наш клімат, це не можна розводити, чи це погано. В принципі, я це відкидаю одним простим аргументом, тому що вони не виживуть, вони здохнуть і все. Ну і нема більше аргументів, як то кажуть. Тобто ці бджоли мають зимувати, мають бути пристосовані до нашого клімату, носити мед, бути спокійними. І от цей колір
нам показує, де ми йдемо, ну, які ми, тобто ми орієнтуємося, по суті, на пару генів, які відповідають за окрас. Але ж і інші гени передаються також цим при контрольованому спарюванні, і ми, тому ми і навчаємося, в тому числі і на вибрали собі предмети генетики, і бджільництво, і так далі. Так, методи розведення бджолиних маток. Є природний спосіб. Насправді, да, багато пасічників розводять маток природним способом. Вони, в них чи немає часу, чи немає знань, чи бажання виводити їх штучним виведенням. Вони розводять маток природним способом. Значить, це під час роїння бджоли закладають багато маточників. Ці маточники вирізаються, робляться відводки, ділиться сім'я на багато відводків, і маточники роздаються в ці відводочки, в такі невеличкі нуклеуси чи відводочки. Таким чином ми збільшуємо чисельність бджолиних сімей. Це вже природні, напевно, потрібно почати з роїння, що от ця бджола сім'я зароїлась, вилітає рій, вже поділилась вона пополам, потім другий рій, може там три роя получиться чи два роя, і от таким чином в природі збільшується чисельність бджіл. А пасічники, звичайно, ну вже це не складно взяти зароївшися сім'ю, поділити на 2-3 частини, на 4 частини, взяти, вирізати маточники, які там вже є, бджоли їх зробили, і роздати в ці відводочки. Таким чином ще швидше ми можемо зробити це розмноження бджіл і маток. Також ще потрібно згадати про те, що є такий напівприродній метод тихої заміни, коли бджоли відчувають, що матка вже неякісна або старенька, або щось їх не влаштовує взагалі. Вони починають виводити самі маточники тихої заміни, чіпляють 2-3-4 маточника зазвичай. Стара матка сіє в одному, вони її заганяють в один куток вулика, вона там працює, у неї своя світа там є, а в іншому на іншій рамці чи в іншому кутку вулика бджоли виводять 2-3 запасні матки собі на заміну. Таким чином клуб якби розділяється, це особливо помітно в лежаках. Там цим тихим методом тихої заміни в лежаках, який горизонтальний вулик на 20 рамок і більше, достатньо місця, щоб в одному кутку сіяла одна матка з своєю світою, в другому вивелась молоденька, облетілась і почала сіяти друга матка. Вони сіють до центра, коли сходяться, бджоли вибирають кращу матку, не завжди молоду, буває, ну, здебільшого процентів 80, що молода залишається матка. Це в широкому вулику. А у високому вулику, то може такого не вийти, просто швидше матку поміняють, стару приберуть, а виведуть молоду. І от спираючись на цей метод тихої заміни, можна також ці маточники використовувати. І я в тому числі на матковидній пасіці АМГ їх використовую, якщо є тиха заміна, я знаю, що це гарна сім'я. Відбираю, там вони поміняли, почепили 3-4 маточника тихої заміни. Можу їх всі забрати і роздати по відводкам, а там спробувати залишити стару матку. Залишив її, якщо вони знову її міняють, я розумію, що з нею щось не те, то наступного разу я вже один залишу їм, щоб вони таки замінили цю стару матку. А стару матку, якщо вона дуже цінна, то потрібно відібрати у відводок. 2 рамочки печатного розплоду, там одна з медом, ми їх забираємо, переставляємо в новий відводок, таким чином ця стара матка племінна, яка нам дуже потрібна, проживе довше. Ну, я не... Може, навіть на наступний рік залишиться, ну, довше вона проживе, ніж би в тому вулику, де тиха заміна пішла. Базуючись на цьому, багато пасічників пробують підрізати крильця матки, ножку підрізати матки і так далі, пошкодити її трошки, щоб бджоли почали оцей природний спосіб тихої заміни виведення цих 2-3-4 маточників. Ну, це, в принципі, негуманно, я таке не рекомендую робити. Штучне виведення, тому що можна виводити маток штучним методом. Використовуються спеціальні технології часткового осиротіння бджолосім'ї чи повного осиротіння бджолосім'ї. Коли повне осиротіння, коли у бджіл просто забирається матка, або на одній, двох, трьох рамочках печатного розплода і одна-дві рамочки меду, матка забирається і переставляється в новий вулок. Вулик, в цьому вулику вони відчувають, що немає матки, починають закладати маточники і виводити маток. І таким чином можна собі вивести 20-30. Цю сім'ю можна використати 2-3 рази. Тобто заклали перший раз маточники. Да, до речі, ще спеціальні рамки існують, і прививочні мисочки, і шпателя, яким личинку беруть із сім'ї племінної, яка вам потрібна саме, щоб вивести матки, ті, які ви хочете. Переносять в таку пластикову мисочку, імітацію маточника на початку будівництва його. І ставлять в таку безматочну сім'ю. Бджоли з цих личинок відтягують, личинка, яка опинилася в цій маточній комірці,
маточнику, бджоли відчувають, що із неї потрібно, ну, ширина личинки велика, вони починають тягнути маточники, виводять матки. Раз вивели на 9-10 день, їх забираємо вже запечатані маточники, роздаємо у відводки, чи в нуклеуси, чи в інкубатор. І другий раз робимо таку прививку. Можна робити через 5-6 днів, коли бджоли запечатали перші маточники, даємо другу прививку, третю і так далі. Пару раз так сімейку можна використати безматочну, потім їй залишається матка на обльот або дається плідна матка, щоб сильно сім'я не просіла. З частковим осиротінням маток можна виводити ціле літо, цілий сезон. Тобто у нас матка загороджена ганімановською решіткою, через яку проходять бджоли, но не проходять матки і трутні. Вона відгороджена в одній половині вулика, а в другій половині вулика бджоли відчувають часткове сирітство, немає матки, і вони там готові відтягувати маточники. Туди також даються прививочні рамки з лічинками, вони там тягнуть матки, і так можна робити довше, ніж з повним осиротінням, виводити постійно матки. Інкубація маточників. Маточники інкубуються при у вулику температура 36 градусів на маточниках, бджоли її постійно підтримують, вентилюють. І таким чином в цих сприятливих умовах вологість відсотків 60-70 вулику, таким чином виводять бджоли, інкубують маточники до повного дозрівання. Коли вже матка майже виходить, їх відбирають і використовують, або з них виходить неплодна матка в інкубаторі або в ізоляторі, можна також ці маточники заізолювати у вулику, і з маточників вийдуть маточки неплодні. Вони також є товар, їх люди купують, замовляють. Беремо неплодну маточку, поміщаємо в кліточку пересилочну, 10 бджілок і відправляємо замовнику, хто їх замовив і передбав. Або роздаємо нуклеуси, вони там облютуються, спарюються, і тоді вже спарену матку в 2-3 рази дорожче продаємо також покупцю, або собі використовуємо у відводки. Да, якщо ми інкубуємо маточники в штучному інкубаторі, тобто, ну, який підігрівається нами, в ньому, то маємо розуміти, що там має бути вологість 60-70%, і ці штучні інкубатори, вони не дають сталої температури, ми не можемо тримати 36,4. Тобто він постійно пригає, нагріває, потім охолоджується, ну, така вже, такі зараз терморегулятори і нагрівателі. Тому ми там даємо трошки меншу температуру, ну, наприклад, 35,5. Потрібно також розуміти, що якщо ми дамо дуже низьку температуру, наприклад, 35 градусів чи нижче, то це впливає на колір маток. Тобто, замість того, якщо матки в нас мають бути бакваструді, то вони вийдуть темні і так далі. Якщо були там укрстепова чи яка бджола, вона була така, якби тігровенька, ну, от, з полосками, сіра і там пару рудих полосочок, то вони можуть темніші стати, тому що температура була недостатня. І це ще також може вплинути на якість матки. Тому за температурою в штучному інкубаторі треба слідкувати. Так, важливий етап збереження цього племінного матеріалу. І це основна проблема, починаючих пасічників, пасічників-початківців. Проблема в тому, що гинуть бджолосім'ї взимку. От, для початківця саме головне випробування – це навчитись зимувати бджіл. Готуємо бджіл до зимівлі, оцінюємо кормові запаси. Це саме одна з головних причин, тому що початківці заводять бджіл, перший рік потримали їх, в них все вийшло, весна, літо, вони їх придбали весною, потримали літом, відкачали майже весь мед. Потім думають їх загодувати цукром, і отут помилка, що вони їх загодовують уже, спочатку відкачали мед, потім трошки відпочили, і через 2-3 дня починають загодовувати бджіл уже цукровим сиропом. Ну, по-перше, бджоли зношуються від цукрового сиропу, тобто їм його треба розщепляти, вони виділяють фермент інвертазу, розщепляють дисахарид на моносахари, глюкозу, фруктозу. Для цього в них починають працювати видільні залози, тобто, а ця бджола вже готується до зими, вона їх зберігала, вона зберігала цей свій стан, а тут їй потрібно порушити цей стан, щоб запрацювали залози, розщепляти цукри, тобто це зимова генерація бджіл трошки страждає від цієї переробки цукрів. І другий момент, що пасічник відпочив, після відкачки меду він відпочив 2-3 дня, за цей час бджоли без меду почули, що в них все забрали, ограбили,
в них немає ентузіазму, вони, ну, настрій в них погіршився, вони деякі починають летіти, пробувати красти мед в інших вуликах, нападати на інші вулики, сильно страждають, там охорона на інших вуликах їх вибиває, і сім'я просідає, виходить. Тому, якщо вже так робите, що весь мед в перший рік відкачуєте, значить, одразу, в той же день ви забрали рамку з медом, і в той же день ставите кормушку і 5 літрів сиропу. Ну, все одно я так не рекомендую. Тобто, оставляйте бджолам 10-12 рамок невідкачені. Там весь розплод, розплодні рамки не чіпайте, не качайте. І дві рамки, там дві з кожної сторони невідкачені. 10-12 рамок взагалі не чіпаємо меду, тоді бджоли спокійні і впевнені в завтрашньому дні, як то кажуть. Ну, і ще тоді можна пізніше трошки підгодувати взиму їх, щоби... В общем-то говоря, бджоли мають іти в зиму на тих рамках, на тій кількості рамок, скільки вони обсижують. Ось ви в вересні глянули, бджоли обсижують 9 рамок дадан, наприклад. Ну, от у мене рамки дадан, здебільшого я так і буду говорити. Або 10. Значить, вони мають бути, ці рамки, в ітогі йти в зиму, не менше, ніж половина рамки меду зверху. А краще більше, 2/3 рамки меду. Це мінімум, з яким бджоли йдуть в зиму з медом, з медовими запасами. Якщо, ну, ви бачите, що по краях повні рамки, в центрі вийшов розплод мало меду, можна їм дати 5-10 літрів сиропу, або ці порожні рамки витягнуть з вулика, скоротити їх трошки, піджати. Хай вони йдуть на 8 рамках, но там на них буде половина рамки меду чи більше, або повномедні рамки. Таким чином бджоли, ну, тобто ми знімемо питання по кормах. Тобто їм вистачить точно корму на зимівлю і на весняний розвиток. Цей корм, це приблизно 20-25 кілограм меду, якщо сильна сім'я, 30 кілограм меду йде в зиму і на весняний розвиток. Формування сімей, да, формування сімей, от ми їх перед зимою дивимось, скільки вони рамок займають, ми на цих пусті рамки прибрали, на повномедних рамках їх сформували, піджали. І також, якщо загодовуємо сиропом, то скорочуємо кількість рамок. Ми бачимо, що вони підуть на 8 рамках в зиму, значить лишні рамки прибираємо, починаємо загодовувати, щоб бджоли лишні рамки зайві не заповняли медом, а лише ті, які їм потрібні для зимівлі. Зазвичай бджоли зимують на 6 рамках дадан, 7, 8, 9 чи 10. 10 рамок мені вже особисто не потрібно. Я таку сімейку вже ослаблю, хай йде на 8, а дві крайні рамки я струшу слабачкам, підсилю. А зазвичай вони на 8 рамках прекрасно зимуються, гарні, потужні сім'ї. Утеплення вуликів. Значить, для великих сімей не потрібне утеплення вуликів. Якщо сім'я йде на 8, 9, 10 рамках в зиму, утеплення вуликів не потрібне. Навпаки, треба попіклуватись про гарну вентиляцію, але ж, коли я кажу, що утеплення вуликів не потрібне, це має бути, ну, цілий вулик, без дирок і сквозняків, без протягів. Він може бути, ну, мінімум з 20 мм досточки, в нього має бути нормальна вентиляція, тому що бджоли в процесі своєї життєдіяльності виділяють вуглекислий газ, який, до речі, має підвищену концентрацію вулику, і це трохи заспокоює бджіл, це сповільнює метаболізм, вони краще зимують. Тобто надмірна вентиляція теж не потрібна. Але якщо ця концентрація дуже підвищується, то це, звичайно, погано. Ну, а саме головне, що з цією вентиляцією дуже підвищується волога, і це спричиняє ряд процесів, які шкідливі для бджіл. Тобто зайва вища вологість, там, ну, вища, ну, 80%, там, 70-80%, це вже підвищена вологість. Що трапляється тоді, коли підвищена вологість, особливо зимою? Бджоли розпечатують комірки стільників з медом, які запечатані. У вулику вологість підвищена, ця волога потрапляє в мед. Він замість 18% вологості набирає в себе. Він гігроскопічний, натягує вологу, стає, значить, там 20-30%, ну, там 25-30% вологості і більше. Дуже рідкий мед, бджоли його споживають, в них від вологості переповнюється кишечник. Значить, в кишечнику підвищує більше вологи, ніж потрібно. Вони її не можуть випарувати, тому що у вулику 80% вологості, нема куди випаровувати. І все з-за поганої вентиляції. І таким чином може пропасти сім'я. Тобто вентиляція важлива, і, ну, ця вологість не має бути сильно високою. Тобто оптимальна вентиляція. І сильно велика не потрібна, тому що буде вивітрюватися вуглекислий газ, який їм потрібен, певна концентрація. І тобто мала вентиляція теж шкідлива, бо буде підвищена вологість. Так, утримання та догляд за племінними бджолами. Так, якщо вже у вас є такі, ви придбали племінну бджоломатку, чи самі виводите, багато дуже пасічників
вони ведуть власну селекцію. От у мене декілька клієнтів, вони, і як я вже раніше розповідав, саме головне – це трутневий фон. Тобто у них є свої бджоли, там 50 сімей, наприклад, гібридизовані на кавказянки, вони їм дуже пасують, але ж, щоб не було імбридної депресії, вони купують племінну маточку якусь. Ну, якусь от, їм потрібно додати трошки більше, щоб більше розплоду вони наращували. Вони беруть італіяночку матку, наприклад, чи там, щоб більш були економні, вони візьмуть якусь карпатянку чи карніку там. Чи от у них там сильні медозбори, можливо, вони степовичку захочуть взяти, додати до своєї бази. Тобто. Беруть цю маточку і підсаджують її від водочок. Такі племінні бджоломатки, зазвичай, ну, є така теорія, що вони менше висіваються, коли їх тримають у слабих сім'ях. Наприклад, сім'ї на 8 рамках чи на 10 рамках їм не дають більше розвиватись. Таким чином, вважається теоретично, що матка менше висіває яєць, її надовше вистачить. Ну, і сперми в сперматеки надовше вистачить. Я також притримуюсь цієї думки, і ще одна причина ще в тому, що її там легше знайти в цьому меншому вулику, по-перше, і по-друге, тобто за нею легше доглядати, можна побачити, коли бджоли почнуть її міняти тихою заміною, то можна це швидше побачити, тому що племінна матка все-таки вона в невеликому вулику тримається, легше за нею доглядати. Це перший нюанс. Ну і, звичайно, ми від неї виводимо дочок зразу же. І обльотуємо їх на нашій трутньовій базі, на тих бджолах, які нам подобаються, бажано методом контрольованого спарювання. І ці вже 10 там, група цих дочок від цієї племінної матки, це і є наша племінна матка, далі, в прогресі, виходить. Тобто ми від них далі відбираємо там 2-3, а краще одну, на якусь найкращу, і далі обльотуємо на своєму трутні. Таким чином ми додаємо новий племінний матеріал до своєї пасіки. Тобто, по суті, нам треба прийти до того, що вся наша пасіка – оце племінний матеріал наш. Тоді в нас все буде класно получатися. Але ж ми привносимо новий матеріал, і цю нову маточку ми другий раз облетіли, робимо постійний відбір цієї групи 10 сімей, і через 4 покоління вона стане такою ж, як наша вся пасіка. Лише тільки не міняється материнська мітохондріальна ДНК, яка передається по материнській лінії лише, а не трутнями. А всі гени з нашої племінного ядра на пасіці перейдуть через 4-5 покоління бльоту контрольованим спарюванням, перейдуть до цієї нової матки. І ми таким чином додали якихось певних нових характеристик, нові генотипи, нові гени на нашу пасіку. Тобто, вся пасіка має бути племінним матеріалом, я би так сказав. Тобто, якщо у вас 50 сімей і там 5 вуликів, які вам зовсім не подобаються, там той кусючий, той роїться, той ще щось, ну їх там не має бути. Подаруйте їх комусь, продайте, поділіть на відводки, поміняйте маток. Тобто постійно йде вибраковка. Самі гірші, 3-5 штук, скільки. Ну самі, навіть якщо все класно, у вас 50 сімей там і все дуже добре, всі дуже гарні. Все одно 5 гіршеньких ми можемо вибракувати і поміняти на маточки, які виведені від селекційної матки, від нашої племінної. Чи то новий матеріал, який ми вводимо, чи то той, який вже в нас є. Ну, маємо розуміти, що імбридна депресія, якщо тримати, варити це в ваші 50 вуликів в собственному соку, то через там, 3-5-10 років ці показники почнуть падати, ну, продуктивність. Тому постійно потрібно додати новий племінний матеріал. І тому я так наголошував, що важливі ці аборигенні породи, тому що вже природа нам зробила ось ці певні сталі популяції бджіл, які мають певні характеристики. Ті працюють краще в горах, ті на рівнині, ті там той мед краще збирають на ранні медозбори, на пізні медозбори. Тобто і ці ісходні матеріали нам потрібні для нашої племінної роботи на пасіці. Збалансоване харчування. Ну так, звичайно, якщо весною ви бачите, що сімейка гірше розвивається, або дефіцит буває таке, що бджоли починають працювати на горіх. Цвіте горіх, і вони на ньому починають працювати. Це значить, що у природі немає ніде пилку, і вже той горіх не виділяє нектара, але бджоли його шукають і летять на нього. Чи інша рослина, яка не виділяє нектара. Бо так, зазвичай, бджоли би вибрали рослину, яка і нектар, і пилок виділяє. В такому випадку, особливо якщо у вас племінний матеріал, ви дивитесь за ним, його потрібно підготувати, щоб весною вони вижили, як то кажуть. Особливо, ну це така аксіома, виходить так, що весь племінний матеріал ми можемо придбати в кінці сезону, в другій половині.
значить, ми їх підсаджуємо у відводочки, зазвичай так відбувається, і вони йдуть в зиму слабкими. Тоді весною вони єлі-єлі розвиваються, бо вони слабкі в зиму пішли. Так вже виходить із теорії, із практики. Тому за цими, звичайно, треба дивитися за відводочками, їх підсилювати, підгодовувати, а краще пробувати підсадити, підсилити цю сімейку з племінною маткою ще восени. Ну, звичайно, так відбувається з практики, тому що ми боїмося цю племінну матку підсадити в велику сім'ю, тому що там її важче підсаджувати. Підсаджуємо маленький отводок, потім підсилити, вроді би шкода бджіл з других сімей брати, а краще все-таки з осені підсилити, щоб вона йшла, племінні матки йшли в сильних сім'ях, тоді вони краще перезимують і весною краще розвиваються. Профілактика захворювань. Так, треба дивитися за захворюваннями. Ну, найбільш поширені захворювання, які є на всіх пасіках, на більшості. Аскафіроз – це грибкове захворювання. Воно відбувається в результаті порушення pH рівня в вулику. Тобто, коли ми починаємо обробляти бджіл кислотами проти кліща ворога, л'ємо щавлеву кислоту, там, які там ще мурашиною, змінюється pH, і тоді грибкові хвороби, прямо вони поражають лічинку. Ну, ці хвороби лікуються там травами, там препарат КАС, є інші там, ну, тобто, при гарному медозборі pH вулику нормалізується, аскофероз пропадає. І найбільший біч бджільництва зараз, я думаю, якби хтось це вирішив питання, він би отримав Нобелівську премію. І я би особисто за це голосував, щоб він її отримав. Це кліщ вороа. Ніяк ми у всьому світі не можемо подолати, побороти цього паразита, який прийшов з Азії. Кліщ вороа деструктор. З ним потрібно постійно треба боротись, тому що його чисельність, він присутній повсюди. До недавніх пір його не було в Австралії, зараз він з'явився в Австралії. Вони там палили вулики, пробували там робити карантини, палили ці вулики, все там контролювали, але вони, в них не вдалося їм його зупинити, цього кліща ворога. Тому він вже є повсюди. З ним борються хімічними препаратами, це сильно шкодить бджільництву, тому що в вулики ллються хімічні препарати. Також, ну, якби в Європі це більше регламентується, ніж в Україні, але, по-моєму, я по останнім чуткам неперевіреним, ну, я так думаю, вони і так використовували цей амітраз, але, по-моєму, в Європі вже почали дозволяти амітраз той, щоб боротися з кліщом, бо він дуже великої шкоди завдає бджолосім'я. Селекційна робота. Як я вже про це не один раз зазначав, що, в принципі, селекцію потрібно робити на всіх пасіках, від трьох вуликів і вище, як то кажуть. Навіть якщо у вас два вулика, ви можете вибрати кращий, вивести маточки чи поділити роя і поміняти ту матку в другому вулику, яка вам не подобається. То селекція йде постійно, просто що у новачків вона простішими методами, а вже в матководів ця селекція бажано, щоб йшла методом контрольованого спарювання. Використання племінного матеріалу у бджільництві. Так, постійно слід зазначити, що до нас приїжджав відомий селекціонер. Я мав честь перекладати цю лекцію, в Борисполі він виступав, селекціонер Бакфаст Кельт Бранструп із Данії. Значить, ну, перше, що він сказав, що пасічники мають бути, як він це сказав, значить, не потрібно бути жадним, потрібно бути щедрим пасічником. Якщо у вас є гарні бджоли, то потрібно ними поділитися обов'язково з вашим сусідом. І він не зря це сказав, тому що буває так, що у вас була гарна маточка, ви поділилися з сусідом, вивели дочку, дали там на сусідні пасіки їх, і вона у вас пропала. Але ви знаєте, що ви там Петру Петровичу чи Василю Павловичу давали ці маточки, ви пішли з нього, відновили цю лінію. Тому не потрібно бути прижимистим, хоча б з сусідами треба ділитися. А з іншими також треба ділитися, ну, звичайно, ми живемо в такому світі, де ми все обмінюємо на монетарні знаки. Племінний матеріал бджільництва, як ми використовуємо? Костяк – це наші, у вас є гарна матка племінна, я ще раз повторю. Костяк – це група її дочок, 10 сімей, які дають трутня від неї. Оце ви передаєте, оцим трутньом ви передаєте племінний матеріал вашої гарної маточки. Тобто гарні трутня на пасіці, всі бджоли у вас мають бути класні, і бажано осваювати методи контрольованого спарювання і вести цю селекцію. Постійний відбір, міняються, якщо ви матковод, міняються часи, наступний рік, міняються запроси в пасічників, за цим потрібно слідкувати.
не буде так, не виходить так, що ви маєте класну маточку, вона вам подобається. По певним характеристикам, ви думаєте, вона найкраща. Ви її продаєте на ринок, а її ніхто не хоче купляти. Тобто її купили перший рік, ви використали своє ім'я, свій авторитет, люди купили. Но ви продали не те, не ту пісню заспівали, як то кажуть, вона людям не подобається. Розумієте, наступного року вже його не беруть. Треба слідкувати, 80% в селекційному напрямку йде з ринку, йде запит ринку. Людям потрібні бакфасти. Що б ви не робили, вони будуть. По-моєму, в Румунії навіть кримінальна відповідальність за утримання бакфаст, все одно його тримають, і є клуб тих любителів бакфаст, там, як то кажуть. А 20% звичайно селекціонер може додати своє, щось спробувати, привнести, оці бджоли будуть там, там вилітати раніше, чи вони там будуть йти в зиму з сильнішими сім'ями, чи слабшими, ви щось можете запропонувати ринку, але це 20%, а не 80%. 80% на племінний матеріал, який він має бути, йде запит з ринку. Получається так. Покращення продуктивності. Постійно ми покращуємо продуктивність у бджіл. Зараз у нас валовий медозбір з соняшника, тому в більшості потрібно, щоб вони збирали багато соняшника. Акація також є запит. Є запит на бджоли, які збирають найбільше акації. Поступають такі дзвінки, от такі бджоли, щоб зібрали найбільше акації. Це, звичайно, карніка найкраще її збирає, а от на соняшники беруть бакфасти чи італіянки, чи ну, в кого які, в кожного селекціонера свої бджоли, які найкраще збирають. Тобто люди їх купили, працює сарафанне радіо. Тобто оці рекламу, яку ви даєте, всі бояться реклами, там, чи бакфаста, чи ще щось, вона працює на 10% продажів, можна так сказати. Ви прорекламували, у вас замовили одну матку і подивились на неї. Якщо вона підійшла, значить пасічник собі візьме ще 20 штук і куму скаже. Більше він нікому не скаже в селі, тому що він не хоче, щоб в селі ще хтось багато меду збирав. Ну куму він скаже і собі візьме 20 штук. Тобто так працює реклама, щоб ви розуміли, що воно таке взагалі. Стійкість до хвороб дуже важлива, звичайно, от ведуться в Європі. В Європі є така європейська асоціація КОЛОС, яка веде постійні досліди. Я не знаю, як вони зараз, але декілька років назад я навіть зустрічався з Весней Флемінг. Приїжджав він на конференцію в Чернівецький університет. Він працює в цій європейській асоціації КОЛОС. Вони ведуть селекцію, відбирають варотолерантних бджіл, які стійкі до кліща. Тобто мова не йде про те, що вони прям всього кліща знищують, а вони просто толерантні. Тобто вони вроді би з кліщом розвиваються, але цей напрямок поки що нашим пасічникам не підійшов. Я знаю декількох матководів, які купили дорогущі матки. Пола Юнгельса, по-моєму, в Європі. Їм перевезли сюди, вони їх тут виводили від них матки, продали їх пасічникам. Ці варотолерантні матки. Ну, що вам сказати? Значить, бджоли чистять комірки від кліща, тобто заражена комірка з лічинкою, там є кліщ, бджоли її розпечатують, витягують кліща, лічинку цю викидають, того кліща там стараються з вулика викинути. Ну, це не підійшло нашим пасічникам, тому що ці колонії бджолині топчуться на 10 рамках, тобто товарна продукція на мінімумі, мінімальна товарна продукція. Але вони варотолерантні, стійкі до кліща. Тобто ринок це не сприйняв. І репутація трошки, звісно, постраждала в цих селекціонерів, хто матководів, хто ці бджолматки продавав. Але ця робота ведеться, Європейська асоціація КОЛОС отримує фінансування. Моя розмова у Весном Флемінг, я питав, чи воно передається генетично, розпитував. Він розповів мені таку історію, що вони на острові, певний острів є там в Європі на півночі, де закинута пасіка була 300 сімей. Значить, там з тих 300 сімей вижило там штук 10 їх з тим кліщом, і вони стабільно виживали. Тобто вони жили, виживали, ці бджоли. Вони випросили якось цей матеріал, взяли це стійких до кліща бджіл звідти. Ну, треба зазначити, що це були самі злющі бджоли і самі рійливі, щоб ви розуміли, хто вижив. Це ті бджоли, які потрібні природі, а не нам, не селекціонеру, не пасічнику. Значить, вони взяли цей матеріал, вивели дочок, і генетично воно нічого не передалось. Тобто це набуті навички, це бджоли, які набуті навички, вони якось виживали, роїлися, викидали того кліща, так у них виходило. А от генетично не передалось. Це моя розмова саме з представником цієї Європейської асоціації КОЛОС. Збереження генофонду, розведення та підтримка рідкісних або зникаючих порід бджіл. Це дуже важливо,
дуже важливо. Ось я вже згадував Олександра Кривченка, який займається збереженням української степової, відшуковує, намагається контрольованим спаррінгом щось робить, виводить нові лінії. Це дуже важливо. Звичайно, підтримки фінансової вони не отримують. Хоча я думаю, ніхто з пасічників не образився, якщо б цим селекціонерам, які насправді цими займаються, якщо вже держава цього не робить, то хай би їм хоч якісь дотації дала чи на ту Укрстепову. Ніхто ж не проти, як то кажуть. Але, звичайно, у нас є природні заповідники, де б можна було зберігати цих бджіл, наприклад, от якусь аборігенну бджілу, там Укрстепову, чи якусь палісянку, темну європейську бджолу, чи була якась ето, кримська желтушка, я не знаю, чи це аборигенна порода бджіл, чи це італіянка, яка сильно гібридізувалась. Ну от, якісь такі місцеві популяції бджіл можна було би зберігати, скажімо так, в заповідниках. І це дуже важливо для сучасного бджільництва, тому що, як ви розумієте, нам потрібно десь брати нові чисті лінії, які природою відселекціоновані. Ну, звичайно, якщо це все, ну, тобто, такої катастрофи немає, якщо це все закинуть, то якби бджоли можуть і самі вижити, але ну, знову це будуть місцеві популяції, знову це довгий процес, поки природа, ну, довгий, недовгий, але відносно. Природа це все збалансує, звичайно, але би хотілося, щоб вже ті минулі напрацювання природи не втратилися, а збереглися. Скажімо так, от в заповідниках, яких це може бути, можна якусь систему придумати для цього. Розвиток селекції. Андрій Миколаївич, можна трошки внесу корективи? Так. У нас дуже мало часу, Я не хочу вас переривати. Дуже цікавий матеріал, дуже цікава презентація. Ну, трошки 5 хвилин вам до завершення презентації. У нас уже друга пара починається. А, вибачте, добренько, так. Про важливість зберігання аборигенних бджіл ми сказали. Так, наступний слайд, будь ласка. Перспективи розвитку бджільництва в Україні. Насправді, це одна з галузей, яка дає ще людям в сільській місцевості доступ до роботи. Тобто, буває важко знайти роботу. В теперішніх умовах важко знайти роботу, всім відомі причини, ви знаєте це. Але люди можуть, придбавши, там, почавши з там, 3, 5, 10 вуликів, створити собі власне робоче місце. Тобто, це галузь бджільництва дає робочі місця саме на селі. Ну і це важлива галузь. Хотілося б зазначити про, можливо, необхідність підтримання, щоб було б добре, якби була державна програма підтримки нових пасічників. Не обов'язково підтримувати існуючих пасічників, які вже функціонують і в них все працює. Але от хто там новий, хоча б, можливо, їм потрібно було б підтримувати, давати їм шанс на якийсь старт. Наукові дослідження. Ну, у нас поки що ще є інститут бджільництва, який тримається на плаву. Ну, от кафедра бджільництва. Хотілося б, щоб, звичайно, було більше аспірантів, було більше науковців, щоб якось держава звернула увагу на цю галузь, якесь фінансування виділялось, щоб була підтримка якась певної галузі. Тому що ця галузь – це експортно-орієнтована галузь. Український мед експортується, займаємо другі, треті, четверті місця по експорту. Не пам'ятаю, чи друге було, але третє точно було місце. Тобто це важлива галузь для експорту України. Також маємо розуміти, що бджоли вносять дуже багато в запилення ентомофільних культур, дають нам ту смачну продукцію, яка саме смачна. Персики, там, перці і так далі, які перехресно запилені рослини. Тому бджільництво дуже важливе для сільського господарства. Його потрібно зберігати, потрібно якось наладити контроль над цим, використання цих пестицидів. І також генетичні ресурси, ці унікальні породи бджіл мають бути збережені. Тобто, ще би хотів звернути одну увагу, дуже нам сильно не допомагає те, що прийняли закон, який забороняє пересилку диких тварин і комах. По-моєму, є якийсь закон, навіть Google про це пише, що там. І нам це дуже заважає пересилати бджоломатки по Україні. Тобто Нова пошта відмовляється їх пересилати офіційно. Укрпошта, правда, пересилає, але вони довго пересилають їм, якби їм покращити швидкість. Тобто, якби цей закон якось краще прописали, щоб не заважало пересилати ці бджоломатки по Україні. Це генетичний і племінний матеріал, яким пасічники обмінюються. Тобто, ну, так проще його
переслати швиденько за день, отримати, і таким чином це би покращило галузі переміщення цих генетичних матеріалів по Україні. Ну, а так, займайтесь селекцією. Якщо у вас вже є два вулика, завжди можна з двох вибрати один кращий, вивести від нього маточку і тримати кращих бджіл. Не жадничайте, діліться обов'язково з сусідом. Я не кажу, що там, ну, з сусідами треба ділитися якісним, гарним племінним матеріалом. Це допоможе навіть вам, якщо у вас ця маточка пропаде, в сусіда вона буде, підете, прив'єтеся, зробите прививочку чи візьмете відводочок. Інновації, необхідність інновацій в бджільництві, звичайно, заходять нові технології, автоматизовані лінії і так далі. Це також, на це також потрібно звертати увагу. Вже це промислові пасічники самі знають, комерційні, вони слідкують за цим. Ну, а так, дякую за увагу, вислухали я. Вибачаюся, думав, що я розкажу на всю пару, затримався трошки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу. Дякуємо, Андрій Миколаївич. Дуже цікава доповідь, дуже цікава лекція. Я про одне жалкую. Жалкую, що ми не зробили запис вашої доповіді, вашої презентації. Я зробив. Скажу, розкрию невеличкий секрет. Тут Юлія Миколаївна сиділа так півзошита, з вашої доповіді списала. Значить, я роблю. Я сподіваюся, що... А ну-ка, що це скажу. Сподіваюся, що той матеріал, який ви дали, вона використає в своїй роботі. Або краще поміни. А ну, зараз я вам скажу, секундочку. Я включив диктофон, якщо воно... Да, 67 хвилин 33 секунди, я записав це на диктофон, опублікую це десь опублікую, чи сайт Пасіка.ін.ua, чи на YouTube-каналі Матковідна Пасіка МГ. Аудіо буде запис. Вибачайте, будь ласка. Так, давай, тоді дасте посилання, де саме це буде. Ми з задоволенням ще раз переглянемо. Так, да, і Юля тоді зможе переслухати і доповнити конспект. Так, дякуємо за представлені матеріали і на все добре. До побачення. Дякую, до побачення. Дякую. Я не знав. Mm-hmm.